Біля будівлі облдержадміністрації збираються харків'яни, які вимагають закрити коксохімічний завод. Мовляв, від смороду та викидів потерпають не один рік. Звертались до судів, виходили на пікети. Утім, владі говорять, на людей байдуже. Тим часом мешканці Новобаварського та Холодногірського районів Харкова, а на акцію протесту вийшли переважно вони, збираються й надалі боротись за своє право дихати чистим повітрям. В хаті ми там спимо ночі. І ночі от вона чується, та сама форточка ж відкрита. І от вона швидко закривається, все таке воніще страшне. Всю ніч сьогодні, і позавчора, і вчора. Дихати нічим. Я маю бронхіальну астму, інвалідність. Як я дихаю? Як? Я помираю. На переконання учасників акції протесту, останнім часом ситуація погіршилась. Хотіли безпосередньо поспілкуватись з керівництвом заводу, та через карантинні обмеження зробити це не можуть. Тож створили петицію на сайті президента, щоб втрутились центральні органи влади. Наразі петицію підписали кілька тисяч людей. Для її розгляду президентом треба 25 тисяч підписів. Майже кожного дня або через день відчуваю і присмак в роті від того, запаху, як і відчувається сам смрад по всьому місту, в тому районі, в районі Холодногори я живу. Я навіть зараз відмовилася від ранкових пробіжок. Кожного дня я бігала вранці. Зараз я не можу це робити, тому що я розумію, що я роблю гірше для свого здоров'я. Тобто це не має сенсу. До людей вийшов представник обласного департаменту екології та природних ресурсів. Розповів, завод перевірила Державна екологічна інспекція. За наслідками перевірки посадовців підприємства оштрафували трохи менше, ніж на 300 гривень. Такі маленькі суми, бо законодавство старе. Та екологи звернулись до суду. Позов про нарахування збитків, які нанесені державі, здійснення викидів без дозволу. Це третій етап, як я казав. А по-друге, це іменно призупинка діяльності. Тобто призупинка, ще й нарахування збитків. Учасники акції протесту чекати рішення суду не збираються. Вже цієї суботи вийдуть на черговий пікет біля заводу та будуть вимагати, щоб там припинили будь-які викиди. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство «Телевідня новості».